Новорічний подарунок для дітей. 240 вихованців з навчальних закладів області, серед яких були діти з інвалідністю, діти-сироти та діти з малозабезпечених сімей, приїхали до Луцька, аби побачити новорічну виставу про казкового героя Лускунчика. Попри те, що дороги перемило снігом, долаючи хуртовину і замети, до Луцька без жодних пригод довезли діток із 7 навчальних закладів області. Серед них учні з Крупи, Володимира Волинського, Нововолинська та навіть з Любомльського району. Вони дуже чекають цього заходу, тому що в театр не так часто їздять діти з далеких шкіл, які знаходяться на Волині. Ми дуже сподіваємося, що і вистава, і ті ігри, які забави будуть сьогодні для цих діток, і гості, які прийдуть їх привітати, залишать для наших дітей дуже гарні спогади. Поїздки до театру «Ляльок» на новорічні вистави незмінно викликають захоплення у школярів. Хоча на виставі були присутні звичайні відвідувачі театру. Зокрема, лучанка Мар'яна, яка прийшла у театр разом із донькою та двома маленькими племінницями, каже, на вистави ходить щороку, оскільки у дітей залишається багато приємних емоцій. Ми кожного року відвідуємо вистави в цьому театрі, кожного року ми задоволені, ходимо, їм подобається. І навіть не на новорічні, на такі вистави ми тут якби частенько. І діти люблять ці вистави, їм подобається. З Дідом Морозом потім там вони якось трошки виступають, граються і їм цікаво. Окрім, власне, вистави, для дітей влаштували ігри та почастували цукерками з ініціативи голови Волинської ОДА Олександра Савченка. А пізніше на маленьких глядачів чекав ще один приємний сюрприз. Дітям подарували іграшки. Тетяна Бугаєнко, Антон Онищук, Сфера ТВ, Луцьк.